Мешканці гуртожитку по вулиці Поліни Осипенко, 2А, побоюються того, що вони можуть залишитися без житла. Раніше будівля перебувала у власності обласної дитячої лікарні. Наразі в ній проживає 50 родин медичних працівників, 30 з яких вже набули права на приватизацію житла. У четвер депутати обласної ради під час 8-ї сесії приймали рішення про передачу гуртожитку під оперативне управління Чернігівського базового медичного коледжу. Мешканці кажуть, що це може стати перешкодою для подальшої приватизації кімнат. Статус може бути змінено як особа, яка буде здійснювати оперативне управління гуртожитком, так і управлінням комунального майна. Саме фактична передача гуртожитку навчальному закладу вже свідчить про те, що фактично змінюється статус гуртожитку. Ми про це рішення, нам ніхто не казав, ми узнали про нього у неділю, чисто случайно на сайті обласної ради. Проте голова Чернігівської облдержадміністрації наголосив на тому, що статус гуртожитку залишиться незмінним. Пояснив, таке рішення обласної ради спричинене тим, що наразі бюджет області не здатен надалі утримувати цю будівлю. Ніякий статус не змінюється, гуртожиток лишається гуртожитком. Просто, щоб ви розуміли, утримання цього гуртожитку обійшлось обласному бюджету майже 700 тисяч гривень. І на сьогоднішній день по статусу лікарня, яка управляє, вона не може вільне приміщення, яке там знаходиться в гуртожитку, там використовувати навіть здачу, оренду, ну, якісь там приміщення і таке інше. От, передача його до складу коледжу, вона дасть можливість використати, щоб гуртожиток якісь кошти на своє утримання. Там багато приміщень є, які можуть бути використані у навчальному процесі медиків майбутніх. Тобто є аудиторія, зал, який може бути використаний і буде використовуватися, як тут директор є коледжу, я думаю, він теж може підтримати мою думку, який буде як аудиторія використовуватися. Є приміщення, які можуть використовуватися для занять групових студентів. У цьому гуртожитку на сьогоднішній день ми використовуємо його кімнати для матерів, діти яких лежать у реанімаціях у нашому закладі, але не можуть по тим чи іншим причинам перебувати із дитиною. Ми даємо їм за помірну ціну можливість використовувати цей заклад, гуртожиток, як гостинку. Наразі збитковість гуртожитку становить 800 тисяч гривень. Тому депутати обласної ради все ж прийняли рішення про передачу будівлі у підпорядкування медичного коледжу. За це проголосувало 35 депутатів. Окрім цього, на сесії розглянули ще 68 питань. Зокрема, звіт голови Чернігівської облдержадміністрації, витрачання коштів з обласного бюджету у 2016 році. Депутати затвердили програму боротьби з онкологічними захворюваннями на 2017-2021 роки.